знаю, що це таке. Ольга Горностаєва демонструє викинуті речі своїх колишніх свекра та свекрухи. На сходовому майданчику містилися диван, тумбочки з битим посудом, килим та навіть новий холодильник. Про те, що його квартира по вулиці Краснодарській вже йому не належить, Володимир Аркадійович довідався вранці 17 травня. Чоловік вийшов за грошовою допомогою, замкнувши лише тамбурні двері. А коли повернувся, його чекала вкрай неприємна несподіванка. У його помешканні зачинилися невідомі, що заявили – вони – нові власники квартири і пенсіонеру тут не місце. Не дозволили забрати ані документів, ані ліків. Розбиратися сам Володимир Аркадійович не міг. Після трьох інсультів чоловік майже не розмовляє та ледь пересувається. Отже, по допомогу звернувся до своєї колишньої невістки. Вона мешкає двома поверхами вище. Я підійшла до квартири, побачила, що четверо молодих людей викидають речі моїх батьків. Я їх попросила документи. Вони стали мене бити і облили мене водою. Я держала в руках, вызывала милицию, они облили меня водой, чтобы, ну, и телефон у меня этот испортился. Дісталося на горіхи і сину пенсіонерів, колишньому чоловіку Ольги. Він також вимагав пояснень від молодчиків. Натомість із залитими газом очима та черепно-мозковою травмою потрапив на лікарняне ліжко. Міліція, що приїхала на виклик, зафіксувала побиття, псування майна та крадіжку грошей. Ольга віддала на збереження своїй колишній свекрусі 12 тисяч доларів. Однак видворяти молодчиків із квартири міліціянти чомусь не стали. А Ользі незвані гості повідомили – купили однокімнатну квартиру за 107 тисяч гривень на аукціоні. За їх словами, власники були винні гроші, через що за рішенням суду квартиру і було відчужено. Однак жодного рішення суду або документів на виселення в них не було. Вони показали якийсь документ, ксерокопію, довіреність на купчую, тобто по довіреності. Потім вони мені сказали, ми, найомні собаки, нам заплатили по 50 доларів. У мене є от куча свідчень, вони це сказали при всіх. Говорить, ми, якщо ви нам заплатите стільки ж, ми точно так же назад всі віщі занесемо. Натомість Ольга демонструє договір купівлі-продажу. Квартиру було придбано 6 років тому її колишньою свекрухою, яка наразі є її власницею. Каже, дзвонила до паспортного столу, пенсіонери і досі прописані за цією адресою. Що ж до боргів, то жінка впевнена, окрім суди на холодильник, що пенсіонери вже погасили, жодних позик вони не брали. Поспілкуватися із нападником новинам АТН не вдалося. Двері журналісту вони не відчинили. У міліції АТН повідомили, у хлопців були документи на квартиру. Однак, які саме, не уточнюють. А от Ольга довести якусь причетність до квартири не змогла. Всі папери її колишніх родичів залишилися у квартирі. Отже, продемонструвати щось вони не могли. Однак, зазначають, заяву жінки внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Наразі ведеться перевірка. Юристи ж стверджують, знаходитися у квартирі молодчики можуть лише на правах власника. Та доки міліція з'ясовує, чи документи на власність дійсні. Та навіть якщо правда на боці хлопців і документи, що в них є, справжні, виселяючи таким чином пенсіонерів, вони порушують закон. Позбавити реєстрації та виселити може лише за рішенням суду представник виконавчої служби. Поки ж міліція з'ясовує, чия ж таке квартира, пенсіонери туляться у помешканні своєї колишньої невістки. Оксана Чопаренко, Володимир Борах, агентство телевидения новости.